Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Стояти у чергах не потрібно. Тепер спецперепустку для проїзду в громадському транспорті Дніпра можна отримати онлайн. Всередині порожньо, а метро працює. Дніпровська підземка готується до виходу з карантину. Аварійна обрізка. У Дніпрі з початку року спиляли 500 небезпечних дерев. Віртуальна ніч музеїв 2020. Музейники готують для відвідувачів онлайн-екскурсії, майстер-класи і вікторини. Тепер про ці та інші події більш детально. Одні у госпітальних базах області, інші на самоізоляції. Зараз на Дніпропетровщині від коронавірусу лікуються 690 жителів. Більшість пацієнтів у легкому стані, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. 68 хворих з пневмонією у стані середньої тяжкості, 10 важкі, двоє підключені до апаратів штучної вентиляції легень. У регіоні поширення COVID-19 йде на спад, спостерігається позитивна динаміка. В останні дні не так багато було захворювань, і хоча вірус не відступив, і ми маємо з вами розуміти, що вірус не відступив і не відступить впродовж травня і, мабуть, червня. Також за останні 10 днів одужав 21 пацієнт. Це 23% від всіх одужавших за весь період коронавірусу в Дніпропетровській області. Відсутність засобів індивідуального захисту, а також розміток про безпечну відстань для покупців – це найбільш поширені порушення, які виявила інспекція з питань благоустрою під час перевірок торговельних закладів Дніпра. Фахівці відвідали 11 об'єктів, кажуть, на перший раз власників точок попередили, за повторне порушення складуть адмінпротокол і випишуть штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Щоб уникнути штрафів, у закладах мають проводити температурний скринінг працівників і відвідувачів, також попіклуватися про інформаційні таблички і антисептики. Спиляли 500, висадили вдвічі більше. У Дніпрі проводять аварійну обрізку дерев. Якщо не зробити цього вчасно, можуть постраждати житлові будинки, мережі електротранспорту, автівки, лінії електропередач та навіть мешканці. В департаменті благоустрою міськради кажуть, у місті чимало дерев, вік яких перевищує 40 років. Вони потребують викорінення. За процесом обрізки спостерігала наша Кристина Малікова. Пані Тетяна мешкає на вулиці Єрмоловій майже півстоліття. Розповідає, велетенські тополі завжди лякали її та сусідів. Одного разу під час непогоди на їхній одноповерховий будинок почало падати велике гілля цих дерев. Одне дерево взагалі в аварійному стані, яке наполовину, воно вже тріснуло. Ми переживали за те, щоб воно не упало на дім, на кришу. Ви ж розумієте, що ми тут всі живі, і тим більше діти тут живуть. Ми до утра, звісно, їли, тоді дожили. В цьому дворі комунальникам треба викорчувати три аварійні дерева. Спершу планують зняти зелену крону, потім спиляти стовбур, а далі видалити коріння. Кажуть, зазвичай вони витрачають на такі роботи 2-3 дні. Але, можливо, тут доведеться працювати трохи довше. Потрібна особлива обережність. Тут є проблема невелика, тому що під деревами рядом знаходяться колодязі і стовбур. Бури кидати не можна, їх, можливо, прийдеться ще підчіпляти краном і знімати за допомогою крану товсті здорові стовбури. Прибирають стару тополю і на вулиці Старомостовій. Фахівці розповідають, при обстеженні виявили механічні пошкодження стовбуру. А враховуючи вік дерева, десь 45 років, воно становить небезпеку. Незважаючи на те, що воно схоже на здорове та зелене, насправді стовбур цієї тополі є ушкодженим, і відомо, що такий тип дерев є дуже крихкими. У департаменті благоустрою кажуть, щодня до них надходить майже сотня заявок на обрізку та видалення аварійних дерев. Комісія виїжджає, робить огляд і виносить рішення. Іноді робити це потрібно у найкоротші терміни. Бо аварійні дерева стають причиною затримки руху електротранспорту. Від їх падіння страждають автомобілі, будинки, зовнішні електромережі. При обривах ліній відбуваються короткі замикання, які необхідно устраняти в кратчайші строки для того, щоб обнаружено засвідчення роботи.
работала, поскольку в шкафах наружного освещения сгорают предохранители, надо все перепроверять, восстанавливать для стопроцентной работы наружного освещения. Найбільш аварійними у Дніпрі є акації, тополі та дуби. З початку року в місті загалом видалили 500 небезпечних дерев, натомість висадили понад 1000. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Нова й безпечна на Дніпропетровщині. Відремонтували ще одну дорогу. Вона з'єднує Іванівку і Радісне на Петриківщині з трасою національного значення Дніпро-Решетилівка. Довжина оновленого автошляху – майже 18 кілометрів. Підрядники поклали 2 шари асфальту, нанесли розмітку, встановили для безпеки водіїв та пішоходів світловідбивачі. Крім того, облагородили узбіччя. Вирізана вся поросль, яка підходила до самої дороги, на 1,5 метра з однієї, з другої сторони. Удалені дерева, видалені. Зібраний лишній нанос ґрунту, який був біля дороги старої, все вивезено. Зроблено 2 слої автодороги, нижній слой з крупнозернистого асфальтобетону і верхній слой. 6 нижній, відповідно 5 сантиметрів верхній слой. У Дніпрі автомобільчері протаранив 2 автівки та в'їхав у паркан. Аварія сталася на проспекті Гагаріна біля ТРЦ. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією патрульної поліції, винуватиця ДТП – водій Качері. Вона не впоралася з керуванням. Через це автомобіль вдарився у відбійник і зачепив ще 2 машини, які стояли на світлофорі. Після зіткнення автівка влетіла у паркан і заблокувала рух трамваїв. На красний світ світофора остановився в середньому ряду, вторым по ходу, ждал, пока загорится зеленый. Внезапно с левой стороны вылетел желтый автомобиль, ударил красную машину, которая стояла спереди слева, отрикошетил в меня, после этого смял вперед и пролетел дальше, врезался в забор. Плюс 19. З понеділка у Дніпрі додатково вийдуть на лінію ще 19 автобусних маршрутів. Номери маршруток, які відновлять свою роботу, ви зараз бачите на своїх екранах. А з вівторка запрацює і маршрут номер 5. В департаменті транспорту міськради кажуть, поступове поновлення роботи громадського транспорту не означає пом'якшення умов перевезення. Серед обов'язкових правил для проїзду – наявність у пасажирів спецквитка, посвідчення особи та засобів індивідуального захисту. Завантаженість салону лише по місцях. Стояти у чергах не обов'язково. Тепер у Дніпрі для проїзду у громадському транспорті можна оформити електронний квиток. Відповідний мобільний додаток розробив Департамент інформаційних технологій міськради спільно з фахівцями IT Дніпро Ком'юніті. У мерії кажуть, електронний спецквиток – це зручно. Більше того, це дозволить значно скоротити черги у пунктах видачі документів. Як оформити електронну спецперепустку – далі в сюжеті. Майже тиждень біля міськради шикується величезна черга. Це за перепустками для проїзду в громадському транспорті. Загалом у місті працюють 5 пунктів, де щодня 26 співробітників видають спецквитки, але черги не зменшуються. Найбільше людей приходить зранку, кажуть фахівці. Черги вони є тільки зранку. Тобто багато людей, дуже багато людей, які приходять о 8-й, о пів на 9-ту, о 9-й, хоча всі знають, що пункт видачі він працює з 10-ї до 16-ї. Тому станом на 10-ту вже є там 60-70 людей в цій черзі. І поступово підходять нові люди. Як тільки пункт видачі відкривається, вони обробляють 1-2 людини кожні 2 хвилини, кожен стол. Таких столів у нас у міській раді, наприклад, 6. Дніпрянка Олена дотримувалася карантинних обмежень досить довго. Тепер, каже, щодня має їздити у справах в центр міста. Для цього прийшла за перепусткою. Хоч черга й була довга, однак, каже, жінка стояла не більше 10 хвилин. Сиділа на карантині. А теперь, когда уже появилась возможность, значит, надо брать пропуск. Да очень быстро, очень. Ну вы же вот там подошли, мы там стояли, мы уже на ступеньках. А ось Вікторія бере перепустку, щоб їздити на роботу. Тривалий час сиділа вдома на карантині. За потребою користувалися таксі, а ось тепер прийшла за спецперепусткою. 10 хвилин і документ на руках. Але не для всіх городян все проходить просто та швидко. Аби позбутися черг, у міськраді розробили мобільний додаток. За його допомогою можна отримати спецпроїзний онлайн. Если мы там в среднем выдаем по 12-15 тысяч в день этих билетов, то понятно, что скопление этих людей ну, достаточно сложно отрегулировать. Потому городской совет в достаточно короткие сроки, то есть я бы сказал рекордные сроки,
розробили приложення. Отже, тепер, щоб отримати спецквиток для проїзду в громадському транспорті, йти до пунктів видачі не обов'язково. Усе можна зробити онлайн. Оформити перепустку можна через мобільний додаток у Google Play для смартфонів або на сайті dnieprorada.gov.ua. Незабаром ця послуга стане доступною через App Store. На офіційному веб-сайті міської ради є розділ «Послуги для мешканця», у ньому вже є посилання «Електронний спеціальний квиток міста Дніпра». Переходячи на нього, є посилання на додаток у Google Play Market. Також можна оформити заявку у веб-версії для зручності, а потім відкрити її за допомогою додатку. У заявці треба вказати особисті дані, пояснити, навіщо необхідна перепустка, та прикріпити скан копії паспорту, водійського посвідчення чи військового квитка. Процедура заповнення форми проста. Інформацію перевірять працівники ЦНАПу. Після активації квитка заявник отримає ключ повідомлення. Роздруковувати документ не треба. Можна демонструвати на смартфоні. Завдяки електронному квитку, розраховують у міськраді, зменшать черги за спецперепустками. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Три етапи. Мінінфраструктури та МОЗ розробили план виведення транспорту з карантину. На першому етапі планують запустити міський транспорт, крім маршрутних таксі та приміські у межах одного району, а також відкрити внутрішні авіаперельоти. Частково відновлять і роботу залізниць. Посадовці кажуть, курсуватиме до 50% електричок в години пік. Також на рейки вийдуть 42 поїзди дальнього сполучення. На другому етапі дозволять міжобласні та міжнародні автоперевезення. Запустять всі приміські поїзди, які курсуватимуть вдень, і всі пасажирські поїзди, крім сезонних. А на третьому етапі відкриють міжнародне авіа та залізничне сполучення. Всередині порожньо, а метро працює. Дніпровський метрополітен продовжує свою роботу попри карантин. Поки немає пасажирів, кипить робота на станціях та в депо. Фахівці проводять капітальний ремонт ескалаторів, перевіряють рейки та технічний стан потягів, модернізують вагони. Як дніпровська підземка готується до виходу з карантину, бачила наша Марія Бондар. Тихо та темно – такий вигляд має метро на карантині. За понад 20 років існування Дніпровського метрополітену така картина вперше. І хоча станції для пасажирів зачинені, робота там все одно кипить. Метро готують до виходу з карантину. Працівники проводять ревізію рейок, ремонтують ескалатори. Є час і на карбування швів. Кажуть, раніше це проводили тільки вночі. Нержавіють без діла і вагони. Щодня вранці і ввечері один потяг робить два обкатні кола. У такий спосіб перевіряють перемикання швидкостей, справність гальм, рейок та світлофорів. Потім поїзд повертається на огляд у депо. Спочатку вагони оглядають слюсар та електромеханік. Говорять, на це витрачають щонайменше півтори години. Осматриваю, щоб ящики були закриті, щоб кріплення були на них, тросики, щоб були кріплення, ну, щоб не терялось. Приділяють увагу і салону. Тут перевіряють двері, всі вмикачі у кабінці машиніста та радіоприймач. При нажатті клавіші. Раз, два, три. Эту информацию слышит. Три-два раза. То есть это обратная веточка идет. И так проверяется каждый вагон. Також у карантин знайшовся час і на модернізацію деяких вагонів. Тепер вони наново пофарбовані. У депо метрополітену наголошують, в їхній роботі майже нічого не змінилось, адже справність вагонів співробітники забезпечують щодня. Карантин дозволив провести некоторую модернізацію подвижного составу, кабін, в частності, культурне состояние доведено до більш високого рівня, покрашені кузова вагонів. Метро в Україні будуть відкривати, коли пандемія коронавірусу піде на спад. За планом це відбуватиметься на четвертому етапі виходу з карантину. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це буде не раніше 22 травня. Але дніпровське метро готове до роботи в будь-який момент. Зараз ми робимо такі всі наладочні роботи, і я думаю, ми підготуємося і пустимо. Як тільки буде дано розрішення на роботу метрополітена, в залежності, яке воно буде, з обмеженнями або без, так ми і будемо працювати. Ну, в принципі, ми готові вийти одразу на 22 число, вийти в штатний режим і, згідно графіку, пустити всі поїзди, які у нас в плановому
порядке и должны работать. Коли підземка повернеться до звичного режиму, підвищення цін на проїзд не планують, зазначили в метрополітені. Марія Бондар, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». Обережні кроки. Європа продовжує потроху послаблювати карантин. У Німеччині штурмують ігрові майданчики та вишикуються у черги до перукарень. У Голландії за дотриманням карантинних правил слідкують дрони. Литовці можуть виїжджати за кордон, а жителі Франції знову можуть гуляти не одну годину, а скільки заманеться. Про світ, який помалу повертається до нормального життя. Далі в сюжеті. Люди у парках, автомобілі у заторах, покупці у чергах. Вулиці Європи оживають після послаблення карантину. У Німеччині обмеження через пандемію коронавіруса діяли з середини квітня. Працювали лише деякі магазини, решта закладів була зачинена. Та вже від 4 травня дозволено ходити до музеїв та наводити красу в перукарнях. Відновлюють роботу школи, але за скороченим розкладом. Передусім будуть надолужувати згаяне старшокласники та випускники. З цієї тижня вже так дійсно чувствується це послаблення. Потому что уже работают практически все магазины, то есть открыли магазины площадью больше 800 метров торговой площадью, мебельные магазины, автосалоны. Единственное, что с открытием ввели закрытие, то есть все теперь обязали носить маски. То есть раньше можна було абсолютно везде ходити без масок, тепер обов'язково в магазинах, в транспорті. Литва також пом'якшує карантин. В країні потроху починає виходити з карантинного піке бізнес. Відкриваються вуличні кафе. Запрацювали і б'юті-салони. Однак в них поки заборонено голити та робити манікюр. Крім того, литовці вже можуть виїжджати за кордон. Проте іноземців країна, як і раніше, до себе не пускає. Дозволені всі форми дозвілля на відкритому повітрі. На безпечній відстані. При умові, якщо організатори можуть забезпечити площею в 10 квадратних метрів на людину. У Нідерландах поступовий вихід з карантину з 11 травня. Просто небо можна знову займатися тенісом і гольфом. Але масові змагання, як і раніше, заборонені. Обов'язковою залишається соціальна дистанція. Чи дотримуються мешканці правил, слідкують дрони. Вони кружляють у місцях найбільшого скупчення людей – в парках та на пляжах. У нас в Голландії називають його «intelligent lockdown», що означає, що карантин не дуже суворий. Спочатку карантин був до 28 квітня, але після цього уряд продовжив його до 29 травня. Однак 11 травня дітки йдуть в садочок і частково в школу. По групах, не всі одразу, і вже тільки влітку, влітку починається знову навчання, повноцінне. А от Франція – країна, де було запроваджено найжорстокіший карантин. Тож французи виходять з нього обережно. Тепер дозволяється перебувати на вулиці без декларації, та не одну годину, а скільки заманеться. Країна умовно поділена на три зони зараження – зелена, помаранчева і червона. Це означає, де вже діятимуть послаблення, а де ще обмеження. Приміром, наша зона червона, і в нас будуть парки, сквери закриті. Тобто ми можемо гуляти всюди, але не в парках. Також будуть пляжі закриті до 1 червня. Ресторани, бари, кінотеатри – все це також буде ще закрито. Вони будуть дивитися за кількістю захворюваних і тоді, можливо, будуть відкривати такі великі вже якісь місця публічні. А ось так у Сінгапурі скупчення в парках контролює робот-пес. Він просить зробити місто здоровим, а бігунам та велосипедистам нагадує тримати дистанцію. В Амстердамі відвідувачі ресторану обідують у спеціальних теплицях, а офіціанти, аби уникнути контакту з клієнтами, виносять їжу на довгих дощечках. А в китайській провінції Хунань учнів перед школою дезінфікують з ніг до голови. Карантин, викликаний коронавірусом, однозначно увійде в історію. Пандемія стала не тільки найбільш обговорюваною темою, а й відкрила для людей нові можливості. Стала стимулом для креативних ідей. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ніч музеїв 2020 в онлайн-режимі. Через коронавірус головний музейний захід Дніпропетровщини 18 травня пройде у новому форматі. Музейники готують для відвідувачів інтерактивні онлайн-екскурсії, літературні читання, майстер-класи, дискусії та вікторини. Підготовку до віртуальної ночі бачила наша Вікторія Вахрушина. Цьогоріч карантин вніс корективи в усьому світі. Ніч музею відбудеться в онлайн-форматі. До флешмобу долучився і Дніпропетровський національний історичний музей. Музейники активно готуються. Кажуть, на глядачів чекають лекції, екскурсії, вікторини та наукові експерименти. У ніч музею вогонь стрибатиме не тільки на руці, а й на трубі Рубенса.
музейники називають такі експерименти безпечними. Загалом всі досліди є простими і вони не є небезпечними, і загалом їх можна буде повторювати. Онлайн можна буде посидіти і біля багаття, послухати оповідки про космогонію, міфи про богів та скіфські племена. Розповідатимуть волонтери і студенти. Аби відтворити дух історії, костюми шили заздалегідь. Ми граємо сценку, у котрій я граю воїна Олкаса. В мене є брат, ми такі пси війни. Ми бували на Бурштиновому березі, ми бачили дуже багато чого, проте наразі нас турбує проблема з народом неврів. Це такий народ, котрий дуже нас турбує, вони перевертні. До ночі онлайн, окрім історичного музею, готуються і художні. На його сторінці у Фейсбук можна буде завітати на екскурсію по оновленій залі українського мистецтва 18 століття. Навіть можна буде зазирнути до ексклюзивної скрині. Я відкрию таку маленьку таємницю. Ми представили після реставрації скриню. Це незвичайна скриня, скриня 18 століття, декілька скринь зберігається в колекції музею, але вона незвичайна тим, що зображена народна картина «Казак Мамай» на цієї скрині. Лейтмотив загальноєвропейської акції 2020 – музей доступний для кожного. Так, загальноєвропейська тематика полягає в інклюзії. Ну, от вона звучить так, ніч музеїв, інклюзія, тобто наскільки музей є простором доступним для всіх. Унікальну можливість зануритися в різні історичні епохи мешканці області матимуть 18 травня з 15 до півночі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Травень спекотним не буде. Середньодобові температурні показники цього місяця коливаються у межах норми, кажуть синоптики. У суботу вночі 16 травня в області пройде короткочасний дощ. Вдень без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Можливі пориви. Вночі повітря прогріється максимум до 10 градусів. Вдень від 14 до 19 з позначкою плюс. Прохолодно та похмуро буде і в неділю 17 травня. Якою б не була погода за вікном, нехай у душі у вас завжди світить сонце. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!